Три кроки привести тебе до тіла мрії. Перше, перестань думати, як 99% людей. Кожна людина хоче досягнути тіло, яке би привертало увагу, яке би в дзеркалі приносило їй задоволення. Як би вона це не говорила, не захищала, люди хочуть виглядати прикольно, люди хочуть виглядати класно, але що вони для цього роблять? Оправдовують себе. А, це не для мене, це для когось іншого. Я хочу жити спокійно, мені цього не потрібно. Але коли вони себе бачать в дзеркало, вечором вони деколи лягають, кричать, плачуть. Немає значення, який в них темперамент, розумієш? Тому, будь ласка, зроби так, щоб ці 99% людей не впливали на тебе. Зроби так, щоб ці 99% людей допомагали тобі, мотивували тебе. Як не робити так, як вони? Якщо вони дивляться певні ресурси по схудненню, шукають, як це зробити швидко, не роби цього. Якщо вони дивляться якісь певні специфічні дієти, не роби цього. Поважай себе, роби персоналізацію. Розумієш, ти є особистість, ти є людина, яка поважає себе. І тобі досягнути результат потрібно індивідуально. Друге, ніколи не кидай себе наодинці. Допомагай собі завжди з друзями, з товаришем, з подругою, з партнером. Яка ціль, яка місія? Берете, ставите собі двоє за ціль досягнути результату. Результат, як кажуть іспанці, досягається лише, коли пліч-опліч ви йдете до одної цілі і один одного починає тягнути. Як це працює? Ну, наприклад, одного ранку ви прокинулися, а друга людина ще спить. Ви дзвоните, кажете, ну як, я ж прокинувся, давай. Він або вона не зможе тебе підвести. Вона встає, піднімається і починає валити з тобою. У вас є ціль, у вас є основна мрія, у вас є дедлайн. Ви собі йдете рухатись до нього. Це такий спокійний режим. Ну і третій, постав собі взагалі загальний дедлайн. Я, наприклад, хочу за 90 днів змінити своє тіло кардинально. Я хочу досягнути результату, виступити, наприклад, на сцені натурального бодібілдингу. Я хочу пробігти там такий-то кілометраж. Я хочу зробити стільки-то підтягувань. Я хочу зробити стільки-то віджимань. Я хочу показати моїм рідним та близьким, який в мене класний прес, бо вони ще з моїх 50 років ні разу цього не бачили. Потрібно робити ці кардинальні кроки, кардинальні дедлайни для того, щоб досягати ваш результат. Тоді ви будете мати внутрішню мотивацію для руху. Бо якщо у вас буде мотивація зовнішня, коли вам будуть говорити лікарі, що треба це робити, це вже буде пізно. Дійте, з вами був Ростислав Романів, я радіолог, підписуйтеся, пишіть ваші запитання, слідкуйте, дивіться, там ще дуже багато чого цікавого і мотиваційного. Дякую, па-па!